Доброго ранку, вітаю вас в рубриці «Порада експерта» у «Файному ранку». І мене звати Любов Мукомела, я лікар-трихолог. Сьогодні поговоримо про догляд за волоссям, які правила миття голови, як правильно вибрати щітку, щоб зберегти волосся гарним та здоровим. Отже, перед тим, як мити голову, ми волосся обов'язково розчісуємо. Волосся розчісуємо, починаючи з кінців, по усій довжині. І безпосередньо шампунь ми наносимо двічі. Обов'язково його розмилюємо між руками і тоді далі наносимо на шкіру голови. Шампунь наносити обов'язково два рази. Після цього залишаємо на хвилинку. І добре змиваємо водою. Після шампуню обов'язкове нанесення кондиціонеру чи маски по довжині волосся. І наносимо плавними рухами і залишаємо на декілька хвилин для кращого проникнення в стержень волосся. Після миття голови обов'язково протираємо його рушником. Рухи повинні бути плавні, волосся терти не потрібно, тому що волосина у вологому стані розтягнута, вона більш може піддаватися впливу і після цього пошкоджуватися. І якщо ви робите укладку щодня і не можете обійтися без використання фену, то скажу так, феном користуватись можна. Звичайно, тільки якщо це тепле, а не гаряче повітря, і закінчуєте сушити холодним повітрям для закриття лусочок і для кращої укладки. А зараз поговоримо, як вибрати правильну щітку для волосся. Щітка повинна бути м'яка, але водночас масажною для того, щоб було кращий ефект і стимуляція кровообігу. Масажну щітку ми використовуємо для шкіри голови, і вона повинна мати силіконові наконечники, які м'яко масажують шкіру голови. Також я рекомендую мати щітку з натуральним ворсом вже для довжини, яка плавно закриває кутикулу і вам покращує укладку і зберігає волосся гладким, еластичним і додає блиску. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу, бажаю файного ранку. І з вами була лікар-дерматолог-трихолог Любов Мукомела.